Уже йде. Гарні мої учасники. Я вам дуже вдячний, що ви бачите того гарного хлопця. Я дуже вдячний. Ми вже перемагаємо. Україна вже майже победила. Давайте об'єднаємося і подивимося, які гарні хлопці і гарні дівчата. Будь ласка, пан. Йовишти, твій друг там зад. Йовишти, ось це тема. До утра, а ті ісу. Йдемо за кроватю? Лені, кошелек раз став. А це не кошелек. Ладно, осторожно. То, що треба було випити, я розлив. Йдемо за кроватю. Кстати, мені треба. Корчі знає, де. Ну, йдемо. Ну, тепер що йдемо украти? Кровать. Кровать. Кровать? Мені не треба, у мене песики треба, маленькі. Будуть і песики. Я на шухарі. 15 минут. Ну, осторожно, Андрій. Ну, давай договоримся, я на шухарі. Давай. Будеш закусити? Ні, спасибо. Слав сказав, що... Ні, того ж...